Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі учасники і глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. В п'ятницю, 29 вересня о 16 годині тут біля Замкового моста буде відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках. І субота в замку, другій половині дня, можна буде побачити майстер-класи наших шеф-кухарів, які будуть готувати страви того часу, і десь ближче до вечора спробувати їх скуштувати.